В Австралії поновилися лісові пожежі. У штаті Новий Південний Вельс вогонь охопив національний парк Намаджі. На відстані кількох кілометрів видно стовпи диму, що здіймаються над схилами. Вогнеборці гасять полум'я із землі, із повітря. Масштабні пожежі не вщухають на континенті від вересня минулого року. Усе через спеку і сильний вітер. Вогонь не стримали навіть кілька днів дощів із градом.